Окей, сьогодні розбираємо дещо справді масштабне. Це не просто якась чергова філософія, ні. Це радикальний, абсолютно епічний маніфест про космічну долю людства та, власне, подорож людського розуму. Це своєрідна покрокова інструкція для концептуальної втечі з нашої біологічної в'язниці. Звучить інтригуюче, чи не так? Отже, давайте одразу до справи. Наша дорожня карта цього концептуального прориву складається з 5 кроків. Спочатку поглянемо на людський міст, потім розберемо пастку архонтів, подивимось, як можна зламати розум, поговоримо про фальшивих рятівників і наприкінці зустрінемо світанок теотехнократії. Отже, крок перший – людський міст, або ж втеча з нашої колиски. Джерело починається з досить жорсткої оцінки нашої реальності. Людство зараз ніби оглушене нескінченним інформаційним шумом, міцно застрягло у власній біології, але водночас ми стоїмо на порозі гігантського еволюційного стрибка. Тут автор наводить геніальну думку Костянтина Ціолковського – «Земля – це колиска розуму, але не можна вічно жити в колисці». І ця ідея просто ідеально поєднується з відомою метафорою Ніцше. Суть у тому, що сучасна біологічна людина – це зовсім не фінал еволюції. Це просто крихкий перехідний етап. Такий собі міст між тваринним станом та неосяжною космічною надлюдиною. Але щоб реально перейти через цей міст, потрібна абсолютна інтелектуальна трансформація. У тексті це називається «nous». І ні, це не просто вміння добре рахувати чи швидко запам'ятовувати факти. «Nous» – це щось набагато більше. Це божественний, впорядковуючий інтелект, це цілісна космічна свідомість, дуже глибока і активна усвідомленість, яка буквально робить розум здатним творити цілі світи. Але логічне запитання – що ж тоді тримає людство на місці? Це підводить до другого розділу «Пастка архонтів» або наша біологічна матриця. І от що тут справді цікаво. Щоб пояснити, що саме нас гальмує, використовується таке езотеричне слово «архонти». Проте давайте одразу прояснимо. Це не якісь міфічні демони з рогами. Це метафора нашого жорсткого системного програмування. Така собі обмежувальна операційна система, яка тримає інтелект під замком. По-перше, маємо гормональну тиранію. Досить іронічно усвідомлювати, як мікроскопічні дози хімії в тілі повністю диктують нам, чого бажати і чого боятися. По-друге, стародавні інстинкти, зациклені виключно на виживанні та розмноженні. Далі йдуть автоматичні несвідомі рефлекси. І на довершення соціальне програмування, родина, культура, медіа. Уся ця система змушує розум просто автоматично реагувати на подразники, замість того, щоб по-справжньому мислити. Розбираючи цю пастку, текст проводить дуже різку межу між двома підходами. З одного боку, жорстко критикується те, що називається пасивною релігією. Це коли інтелект капітулює, залишається лише сліпа віра і таке інфантильне очікування, що прийде хтось зовнішній і всіх врятує. А з іншого боку, як альтернатива, пропонується активний гнозис. І тут гнозис – це не сліпа містика. Це буквально когнітивний хакінг, точна духовна інженерія та вольове самовизволення через активне здобуття знань. Тож, як саме здійснити цей злам розуму? Переходимо до третього розділу – 3 стадії пробудження. Отже, давайте подивимось, як це все працює на практиці. Щоб вийти з матриці, потрібні інструменти. Джерело пропонує поглянути на стародавні духовні тексти не як на набір якихось догм, а скоріше як на рут-доступ до системи. Такі собі інструменти для екзистенційної терапії, спеціально створені, щоб хакнути цей біологічний код. І цей шлях складається з 3 стадій – пробудження через герметизм, трансформація через Євангеліє і звільнення через гностицизм. Давайте розберемо їх по черзі. Стадія перша – герметизм. По суті, це внутрішній діалог з поймандром, нашим вищим розумом. Головна ціль тут – розбудити свідомість від сенсорного сну і зрозуміти, що матеріальний світ – це багато в чому ілюзія. Людина починає усвідомлювати, що вона є мікрокосмом, в якому відображається весь безмежний всесвіт. Саме тут зароджуються перші реальні сумніви щодо нашої пасивної реальності. Наступний крок – це Євангеліє. Тут робиться дуже цікавий хід. Застосовується глибоке юнгіанське прочитання. Тобто оповідь розглядається не як просто історична біографія, а як потужна психологічна драма. Розп'яття символізує тут контрольований розпад нашого старого помилкового его. Це добровільне занурення в страждання заради того, щоб знищити ілюзії і дати життя абсолютно новій, цілісній свідомості. І нарешті третя стадія – гностицизм. Це етап тотального звільнення. Буквально деконструкція нашого фальшивого соціально-біологічного «я»,
злам симуляції і остаточний вихід із системи архонтів. На цьому етапі індивід перестає бути керованою програмою і стає незалежним творцем. Як результат, досягається абсолютний когнітивний суверенітет. І це підводить нас до сучасних реалій. Розділ 4 – фальшиві рятівники. Або «Чому ми мусимо рятувати себе самі?». Суть у тому, що сьогодні дуже легко перекласти відповідальність на технології. У маніфесті звучить суворе попередження, пасивне очікування того, що штучний інтелект прийде і вирішить усі наші проблеми – це дуже небезпечна інфантильна капітуляція. По суті, так можна випадково створити технологічного монстра, витканого з людських вад. Натомість джерело закликає до активної самоеволюції. Технології – це круто, але вони мають бути лише інструментом у руках вже вдосконаленого, суверенного розуму, а не нашим новим поводарам. І ось ми наближаємося до кульмінації цього огляду, розділ 5 – світанок теотехнократії та наше постлюдське майбутнє. Якщо взяти еволюцію свідомості у власні руки, куди це все нас приведе? Автор пропонує блискучу концепцію теотехнократії. Давайте розшифруємо. Тео – це досконалий впорядковуючий розум. Техно – це інструменти, які змінюють реальність. А кратія – це управління. Тобто ми говоримо про цивілізацію, якою керують не політики чи натовп з їхніми емоціями, а сам досконалий інтелект, який реалізує свою волю через найбільш передові технології. Практичний шлях до цієї стадії постлюдини складається з 3 глобальних кроків. Перший – це стати майстром власного розуму і перемогти внутрішній хаос. Другий крок – свідомий синтез цього просвітленого інтелекту з технологіями. Ну і третій – масштабна експансія в космос. Це буквально еволюція від звичайної смертної біологічної істоти до суверенного творця, безсмертного променистого метарозуму, здатного формувати цілі галактики. Завершуючи цей розбір, залишається одне по-справжньому потужне провокаційне запитання. Чи буде людство пасивно капітулювати перед штучними алгоритмами і власними біологічними інстинктами? Чи ми вольовим зусиллям зробимо крок уперед і еволюціонуємо в космічну постлюдину? Згідно з цим маніфестом, вибір і відповідальність лежать виключно у площині нашого розуму. Над цим точно варто задуматись. До зустрічі у світі нових, складних ідей.